Зимовий пейзаж. Доберемо влучний заголовок до зображеного. Наприклад, зима, зимовий пейзаж, зимові розваги. Найбільш вдалий заголовок – зимовий пейзаж, тому що на малюнку зображено природу взимку. Давай доберемо синоніми до поданих слів. Для цього скористаємося словником синонімів. Морозна – холодна. Яскраве – блискуче, сліпуче. Легенькі – ніжні, тендітні. Давай прочитаємо вірш і порівняємо зміст вірша і малюнка. Знайдемо спільні ознаки. Зимова тиша. А земля, мов казка, чарівна і біла. Винні дерева, скрізь сніжок летить. Де весною річка ніжна голубіла, там сьогодні біла стежечка біжить. Всюди тихо-тихо, спокій, мріє тиша. І такий чарівний, дивовижний світ. Гілка не шелесне, вітерець не дише. Лише червоніють снігурі між віт. У вірші на малюнку зображено красу зимової природи. До змісту малюнка підходять такі рядки з вірша. А земля, мов казка, чарівна і біла. Винні дерева, скрізь сніжок летить. Де весною річка ніжно голубіла, там сьогодні біла стежечка біжить.